Близько 2 тижнів минуло з часу звільнення Київщини від окупантів. Топографія України поповнилася новими місцями масових злочинів росіян. Прийде час, і ці трагічні сторінки обов'язково будуть меморіалізовані та осмислені. Пам'ять про невинно загиблих стане частиною нашої національної пам'яті та історії. Півника ви врятували? Україна його рятувала. Як і свідчення героїзму та стійкості у боротьбі за свободу українського народу супроти ницого та цинічного ворога. Одним із символів цієї стійкості стала кухонна шафка на стіні, вщент зруйнованою бомбою багатоповерхівки у Бородянці на Київщині. Уціліла там, де шансів, здавалося б, жодних. З усім своїм вмістом – порцеляновим посудом, скляними віконцями дверцят, баночками для спецій, традиційними сувенірами і навіть керамічною декоративною посудиною для напоїв у вигляді півника. Це керамічний півень, зображення якого облетіло увесь світ, оскільки він дуже символічно витримав удар авіабомби. Він вцілів тут у місті Бородянка, на славнозвісній кухонній поличці. На ній залишилося весь посуд залишився цілим. І цей півник стояв на самій горі. І світлина ця облетіла увесь світ, оскільки це символічно, з одного боку, сам образ півня символічний для України, це символ перемоги, добра над темрявою. Дуже популярний в Україні традиційний вид народного мистецтва – кераміка. І цей півник для України є символом перемоги над окупантами, перемогами над рашистами, символ невмирущості української нації, попри те, що українців бомблять бомбами, обстрілюють градами, артилерійським вогнем, але українці мужньо захищають свою власну землю, і перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Врятований експонат, але ще не музейний. Утім, будівля, на якій тримається кухонна шафа, перебуває в аварійному стані. Стіна ось-ось може повалитися. Тож постала необхідність врятувати і зберегти цей унікальний символ опору українців. Я вважаю, що сьогодні знаковий день, в першу чергу для історії цього прекрасного селища міського типу Бородянка. Займалися роботою дуже тендітною. До цього ми розбирали завали, діставали людей. А сьогодні ми прийняли участь у збереженні того моменту, страшної події для нашої держави. Це був 4-й поверх кухні, я так розумію. Це історія якоїсь сім'ї, яка жила, в них було все добре. Але, на жаль, на нашу землю прийшли загарбники, які сотворили це зло. І дуже знаково, що залишилася частина кухні, залишилася ота фігурка півня. Я думаю, ці люди її спеціально зберегли, щоб була пам'ять і як нагадування про ці страшні часи. Але у нас буде все добре, все буде Україна. Музейники, культурні діячі, військові і активісти нині активно працюють над збереженням пам'яті про війну, намагаються не прогледіти миті, не втратити важливих предметів і символів, йдуть по гарячих слідах наших трагедій та перемог, аби зберегти історичну пам'ять про найвизначальнішу подію сучасної історії. Дуже важлива подія, насправді. Ми забрали в музей символ, яким став той півник, символ стійкості України. Справді війна в нашій країні йде не проти людей, як фізичних якихось особистостей. Насправді війна йде проти українськості. Отже, наша задача протистояти тому і документувати всі випадки як злочинів Росії, так і стійкості, гордості України. Прийде час, і ті, хто боронив Україну та пережив із нею пекло війни, поведуть своїх дітей та внуків у музеї, щоб вшанувати наших людей і побачити не лише історію боротьби, але й те, заради чого ми
боролись.